Залізничний пшонка стайл, світлини, золотих кабінету, кухні, спальні, на колесах розлетілося інтернетом. Користувачі сперечаються тепер, куди краще рушити на такому, на поховання до екс-прокурора чи в гості до того таки Януковича. З'ясувалося, що так званих вагонів-салонів у залізниці аж цілий десяток, і всі вони оздоблені по-різному. Скільки коштує поїздка залізницею в розкошах, з'ясовувала Олександра Мітіна. Добрий день! Добрий день! Це тут у вас золоті вагони? Ну, не золоті, але хороші. Сергій Петрович зустрічає нас на запасній колії біля звичайного зовні вагона. Ви господар? Так. Будь ласка. Так, ноги витирати? Червоний килим веде в дерев'яні хороми. Тут проходимо, тут кухня, холодильник, мікроволнова, кавоварка, девайси там. Вермішельку запарити можна, так? Можна, і картопельку зварити. Ось конференц-зал. Стіли з кріслами, телевізор. Можна підключити флешечку. І хрестик під стелею. Це вагончик освячений. Їхали люди. Пасажири. Так, пасажири. Тобто попи якісь їхали і самі собі освятили. Ну, так. Вагон можуть замовити всі. ВІП-пасажирів. Провідник возить майже два десятки років. Другий раз там на політки все. Вони прекрасні люди, вони такі самі прості, вони радуються простим речам. Серед простих речей – місця для обслуги. Ось чотирьохмісне купе для відпочинку, чи охорона, чи хтось супроводжує людей, різні бувають випадки. І королівська спальня. Щоб впасти на отаке ліжко, яке рухатиметься, приміром, на Львів, а ну зараз спробуємо. Ух! Така собі нормальна полиця. Потрібно заплатити 11 СВ квитків, тобто мінімум 13 тисяч гривень. Ще є знижка по буднях на 1000. Тут ванна кімната, туалет, душ, підлога з підогрівом. Поруч із унітазом прохід у сусідній вагон. І якщо люди їдуть в іншому вагоні, можуть до вас прийти в гості. Одразу в ванну. Пройдуть і помиють руки. А що ж вони ванну не посвятили? Спальню посвятили? Ось посвячено, бачите. А, ні, посвячена і ванна, так, слухайте. Все, що було комфортно. Вагон, який дозволили зняти залізничники, виконаний у стриманому стилі. Але це радше виняток. Той, що, як говорять, що золотий вагон, то він зараз на іншій дорозі. Саме світлини золотого вагона наробили галасу в мережі. Користувачі сперечаються, що в такому інтер'єрі доречніше – знімати фільми для дорослих чи згадувати епоху золотого батона. Це справжня хонка на колесах. Ці кадри журналісти зняли 5 років тому. Тоді вагон показали вперше, після реконструкції, яка коштувала 10 мільйонів гривень. Дорогоцінний інтер'єр провідники описували тільки пестливими суфіксами. Шкафчики, світильнички, шифонірчик, там вже і постілька є, подушечки, одіялки, простинки, полотенечка. Золотий – один із 10 вагонів-салонів, якими може похвалитися залізниця. Тут і модна на зламі тисячоліть блакить, і лілові шторки, і вкриті килимами ліжка. Рожеві простирадла на тлі блискучих портьєр. Для тих, хто скучив за 90-ми – вишневі відтінки, поєднані з чорною шкірою. Але найбільший попит має саме вагон Сергія Петровича. Подорож у дерев'яних інтер'єрах замовляють у середньому 2 на місяць. Олександра Мітіна, Тимофій Кущій, Спецкор, 2+2.